Це зала Палацу творчості дітей та юнацтва у Хмельницькому. На сцені ансамбль танцю «Усмішка» з міста Білозерське Донецької області. Учасники колективу представляють танець про козаків. Зимові візерунки в обласному центрі відбулись 31-ше. В заході взяли участь дитячі танцювальні колективи з різних куточків України, розповідає організатор фестивалю Іван Гуреєв. Намагаємось із сходу, із заходу, із півдні, із півночі запрошувати колективи. Сьогодні на цьому фестивалі представлені колективи з Полтави, це колектив «Барви», ансамбль, і ансамбль «Усмішка» з Білозерська Донецької області. Одна із умов участі у цьогорічному заході – продемонструвати танці власного регіону. Керівник ансамблю танцю «Барви» музичної школи номер 1 з Полтави Костянтин Булага каже, ціль фестивалю – здружити дітей з різних регіонів України, з різних колективів. Звісно, дуже цікаво, дуже пізнавально подивитися на виконавську майстерність дітей, познайомитися з ними особисто, порівняти якісь моменти, як хореографічні, так і виховні. Для дітей це дуже гарний досвід, тому що вони спілкуються, вони обмінюються своїми навичками, дивляться один на одного, щось беруть, якісь технічні елементи. Микита Дружкін танцює 9 років. Каже, на фестивалі йому сподобалось. Хмельницькі танцюристи, вони яскраві, в них більше емоцій і техніка. Ми вчимося в них. Вони побачили в нас щось, а ми в них. Мені дуже сподобалося, що тут всі такі дружні, веселі і є чому повчитися у других колективів. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.